Ялтинська траса. Путін тисне руку кримським чиновникам. Із байкером Залдостановим обіймається. До глави Криму, якого він же призначив, Аксьонова, повертається спиною. На російському Уралі у колясці Путін везе Аксьонова. На сидінні позаду президента Росії виконувач обов'язків глави Севастополя, призначений Путіним, Михайло Розважаєв. Як Путін їздить на мотоциклі, показують головні російські та кримські телеканали. Путь из Москвы в Крым преодолели наши ночные волки. Рекордная по протяженности колонна байкеров прибыла из европейских государств. За рулем мотоцикла был сегодня и президент Владимир Путин. Глава государства посетил площадку байк-шоу «Ночных волков» на горе Госфорта в Севастополе. Он буквально въехал туда на мотоцикле. Соцмережі рясніють фотожабами. Тріо у мотоциклі зображують у німецькій формі, малюють ведмедя у байку на місці Аксьонова, натякають на схожість із героями радянського фільму «Спортлото 82». А ось що пишуть про візит Путіна у кримських соцмережах. Може, хватить уже херньою мається? Байки, батіскафи, дельтаплани, самоліти, подлодки. Може, уже ділом займетесь, господин президент? А мне ни то, ни другое не интересно с точки зрения зрелища. Интересно другое, какой будет финал и что это даст моей семье, моим внукам и детям. Не хочется повторения 90-х. Приезд Путіна на гору Госфорта к чорним волкам, ну и само байк-шоу остановило Ялтинскую трассу в мертвую пробку. Присутствую при разговоре. Мы вчера из Ласпи до Ялтинского кольца ехали 5,5 часов. Не думала, что какие-то байкеры – привилегированная каста в нашей стране. Ни в одной стране мира такого нет. Правила дорожного движения и пользования трассой общественного пользования для всех одинаковые. Оштрафувати Путіна, Аксьонова та Розважаєва за їзду без захисних шоломів пропонує юрист із Владивостока. До автоінспекції Севастополя написав скаргу. Что недавно был оштрафован мой знакомый за езду без шлема на мотоцикле. И, соответственно, который простой инженер на заводе. И я считаю, если простого инженера на заводе можно оштрафовать за езду без шлема, то тех ребят, их тоже надо привлекать. Если спрашивают с простых людей, то должны спрашивать из больших ребят, грубо говоря. Із трійки порушників тільки виконувач обов'язків глави Севастополя Розважаєв відреагував. Обіцяє кримському журналісту, якщо штраф буде, сплатить. Путін на байку в шкіряній куртці сильний і підтягнутий. Саме для такого іміджу і показали президента народу. Щоправда, у 66 років на двоколісний Путіна посадити не ризикнули, звертає увагу експерт з управління репутацією. История вот с этими тремя людьми, она объясняется намного проще. Путин не может ездить на двухколесном, он и на трехколесном-то еле-еле равновесие держал, поэтому посадили этих двух людей, и он спокойно вот эти 2 метра доехал и остановил. Вот обратите внимание, он ехал как-то так, ну то есть на двухколесном, мне кажется, у него бы могло фиаско произойти. Разом с Путиным на сцену под Севастополем поднимаются байкеры. Явно вищих за президента России на сцене одиниці. Мне очень приятно, что такие мужественные, крутые ребята подают пример молодым людям в нашей стране и показывают им, как нужно относиться к России. Увечері Путін зустрічається з митрополитом Тихоном, це показують на російських телеканалах, дивиться виставу у Херсонесі, жаліє юного учасника, який пошкодив спину під час свого виступу. Путіну іміджмейкери вже змінюють образ. Тепер він батько нації, а не мачо, кажуть експерти. Он немножечко переходит уже в образ такого классического мачо, в образ отца нации, который тоже человек может всплакнуть под любе там или еще под что-то. И, ну, потому что возраст-то уже не позволяет с голым торсом фотографироваться. Он такой собиратель земель, отец нации, духовный лидер и так далее. Это тоже классика, в которую все диктаторы рано или поздно переходят. Робоча зустріч в Криму у Путіна одна з Аксьоновим. Президент Росії їде в лояльний Крим, коли у Москві вирують мітинги.
Ну вот он стремится, вот по последнему визиту я повторюсь, да, быть в окружении каких-то приятных им людей. Вот встретился с волками, побывал на спектакле у отца Тихона, и вот такой вот такая программа, ну, вполне отдых в момент, когда в Москве, значит, Москва его расстраивает, здесь, да, терапия, нелояльны, да, а вот Крым в этом плане как бы такое место для отдыха. С московскими байкерами з Алдостанова на прізвисько «Хірург» Путін зустрічається у Криму останні 10 років. У 2010-му Путін не на російському Уралі, а на триколісному американському Харлі Девідсон. На його байку, окрім російського триколору, прапор України. А це 2012-й. Президент Росії із тригодинним запізненням прилітає до Севастополя на переговори з президентом України Віктором Януковичем. Але з байкерами, хірурга і казаками все одно зустрічається на Ялтинській трасі. Загалом Янукович чекає гостя 4 години. З Алдостанов народився в Кіровограді, ріс в Севастополі, дійсно вивчав медицину у Москві. Як познайомився з Путіним, невідомо. Наприкінці 80-х обидва перебували у Східній Німеччині. З Алдостанов працював охоронцем в рок-панк-клубі, а Путін служив розвідником. Що може пов'язувати президента Росії і байкера-хірурга? Запитуємо у москвичів. Мотоцикли, в першу чергу. Он же любит кататься, то на КамАЗе покатается по Крымскому мосту, то тут на байке покатался. Любовь к родине, любовь к мотоциклам. Недостаточно, ну, примерно одного возраста, одной эпохи воспитания. Где энергия? Энергия и какое-то действие, я думаю. К чему-то стремление вперед. Любовь к родине, что еще может быть? Тоже хочу поехать на мотоцикле в Крым. Моя мечта. И Путин, и байкер вместе катались, ну 100% адреналин их связывает. Хороший вопрос. Я думаю, нічого не зв'язує. Залдостанов потрібен Путіну, щоб підтримувати свій імідж, каже фахівець з репутації. Ці ревучі мотоцикли, людям це подобається. Людям це подобається і поняли, що людям це подобається. А так як замінити зараз нового цього Залдостанова знайти, це доволі складно, тим більше такого росту і такого, скажімо так, такой идеологической прокачки, я не думаю, что настоящие реальные байкеры могут согласиться играть в такие политические игры. Дмитро Євчин, Іван Єрмаков, Микита Ісайко, Крим Реалії.